Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Схоже, серед російського ВПК відбувається конкурентна боротьба за контрабандні запчастини, і не всі гравці це змагання виграють. У своєму зведенні Генеральний штаб ЗСУ вказав, що наші захисники знищили в той день, зокрема, рашистський експериментальний розвідувальний безпілотник Мерлін ВР. Це був лише другий за весь час війни випадок, коли такий ворожий БПЛА опинився в прицілі воїнів ЗСУ. Перший випадок збиття Мерлін ВР був зафіксований 16 червня 2022 року. Вперше орки показали свій розвідувальний дрон Мерлін ВР лише у вересні 2021 року. І одразу поспішили присвоїти йому гучні епітети в стилі технологічний прорив або ж унікальне рішення. Через наявність, начебто, гібридної силової установки, яка дозволяє брати на борт до 6,5 кг корисного навантаження, мати тривалість польоту до 10 годин та літати майже безшумно на висоті до 5 кілометрів, заявлений розробник НДІ сучасних телекомунікаційних технологій в Смоленську, який до слова два дні тому зазнавав аварії. Коли ж влітку 2022 року наші фахівці уважно розібрали поки що єдиний екземпляр Мерлін ВР, то виявилося, що картина з цим рашистським дроном прямо протилежна, ніякої унікальної гібридної силовою там не було звичайний двигун внутрішнього згоряння, до якого прикрутили пластикову каністру замість нормального паливного баку. Зате виявилось, що цей рашистський Мерлін Вер був щедро нашпигований різного роду комплектуючими, добутиме очевидно в обхід санкцій заходу. Бо, наприклад, у нутрощах цього БПЛА знайшли французькі тепловізійні матриці Лінред, ULIS PICO піко 1024, з високою роздільною здатністю, значно кращою ніж на Орлан 10 Також схоже, що там була використана лінза ізраїльського виробництва та стартер генератора китайського виробництва. І що найважливіше на тому екземплярі Мерлін Вер, що потрапив у руки наших фахівців, були відмітки військової прийомки від Міноборони РФ, і це могло свідчити, що орки і цю вундервафлю могли запустити у серійне виробництво. Але минуло півроку після того, і схоже, що якщо Мерлін ВР і запустили у серійне виробництво, то лише поштучно, через що російські окупанти дуже рідко використовують такі БПЛА, що в свою чергу дозволяє припускати, навіть якщо росіяни зуміли наростити імпорт комплектуючих для свого ВПК в обхід санкцій заходу мінімум на 10% в 2022 році, серед гравців рашистської оборонки є конкуренція за ці комплектуючі, і не всі гравці таке змагання виграють. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом.